Відклали на тиждень. 7 лютого в санітарний день почнуть зносити рибний корпус на привозі. 24 січня під час апаратної наради чиновники анонсували, що демонтаж старого рибного корпусу розпочнуть 1 лютого. Проте він продовжує працювати. Нагадаю, на місці корпусу повинні збудувати паркінг. За словами чиновників, паркування для вантажівок має розвантажити ділянку Преображенської біля ринку. Наразі розробляється тимчасова схема організації руху. З Преображенської машини заїжджатимуть, а на Катерининську виїжджатимуть. Офіційної інформації, куди ж перенесуть рибний корпус, поки що немає. Проте продавці розповідають, що продаватимуть товар в овочевому корпусі, там, де торгуються лініями, сухофруктами та східними солодощами.